У Сумах відкрили сервісний центр пенсійного фонду. Працюватиме він за адресою вулиця Шкільна, 17. Що зміниться у наданні послуг для пенсіонерів, дізнавалася наша знімальна група. Анатолій Пилипець прийшов до сервісного центру подавати заяву на перерахунок пенсії. Треба оформляти. Мене направили з міста праці, віддали трудову книжку і направили сюди. Треба на протязі 3 днів обратитися в пенсіонний фонд. Зараз приймаємо заяву на звільнення з роботи пенсіонера. Ну, хвилин 15, я думаю, встигнемо. Буде вже швидше. Заява оформляється автоматично, людина перевірить, поставить свої підписи. Людмила Михальченко пропрацювала 40 років. Сюди прийшла дізнатися, яка буде пенсія. Узнати, яка в мене пенсія, скільки стажу в мене, бо я давно вже тут була. А мене все встраювало, що пенсію приносило все. А це прийшла просто узнати. Добавка була, скільки добавили. У сервісному центрі працює 35 спеціалістів. Вони надають близько 50 послуг, розповідає заступниця начальника управління пенсійного фонду в області Альона Заставенко. На сьогоднішній день всі послуги надаються екстериторіально. Тобто у даному сервісному центрі можуть отримати послугу жителі будь-якого району, не лише міста Суми. Все йде в електронному вигляді. Тобто ніяких ксерокопій, ніяких бумажок, нічого такого з людини не будуть вимагати. За день у середньому прийматимуть понад 450 людей, говорить Альона Заставенко. На прийом одного відвідувача планують витрачати від 5 хвилин до півгодини. Усього до кінця року в області мають працювати 18 таких сервісних центрів. Лілія Христенко, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Суми. Окрім Сум, подібний центр відкрився сьогодні у Надригайлові. Всього їх в області 2.